Хочу розповісти вам історію, яка вже була розказана безліч разів. Історію, яку ви вже читали або чули. Ви точно знаєте її, просто не пам'ятаєте. Вона про кожного з вас. Цей досвід. У процесі ви згадаєте його і зрозумієте, про що я. Адже це вже було. Боюся навіть думати про те, скільки разів уже була написана ця історія і скільки разів ви її вже читали. Чи було у вас колись відчуття важливості моменту, що відбувається? Ніби в цю мить сама світобудова звернула свій погляд саме на вас. Чи було у вас колись відчуття безпомилкового розуміння, звідки на вас дивляться? Як би ви його описали, виключивши спостерігача? Того, хто дивиться, виключивши суб'єкт. Слід ставити питання по-іншому. Чи було у вас відчуття прямого ефіру, що зараз відбувається щось дуже важливе і вся увага світу зосереджена на ваших діях, де від кожного вашого рішення залежить щось більше, ніж наслідки, які здатен осягнути людський розум? Мені б куди простіше було розповідати про все, маючи діагноз або хоча б довідку з божевільні. Те, що мій крик про допомогу зрештою вилився в це оповідання, ще одне підтвердження того, що я маю рацію. Відповідей немає. У науці я не знаюся, у зло вірю, але хочу помилятися, а вдаватися до всілякої езотерики поки що не готовий. Тому почну відновлювати свої спогади по шматочках. Це був перший тиждень після Нового року. Настав 2016 рік. У залі стояла ялинка і цілий день від ранку до вечора мерехтіла вогнями різнокольорової гірлянди. Режим був то інтенсивний, то плавно згасаючий. Новорічна гірлянда була до неможливості звичайною, дешевою і, як правило, приходила на зміну такій самій дешевій за 2-3 роки. У ній не було абсолютно нічого особливого, крім однієї лампочки, що світила яскравіше за інші. Лежачи на дивані і дивлячись телевізор, я відчув дивне, до неможливості знайоме почуття. Ніби зараз відбувається один із найважливіших моментів у моєму житті. Ніби я частина чогось більшого, ніж можу собі уявити. Це відчуття та думки просто з'явилися в моїй голові, як знання, від якого відтепер було нікуди не дітися. Від почуттів, що нахлинули, я навіть не міг сидіти на дивані. Мені довелося ходити по квартирі від одного вікна до іншого, знову і знову намагаючись осмислити те, що сталося. Цей яскравий вогник на одній з лампочок гірлянди немов нагадав мені щось нескінченно важливе. Точніше, від погляду на нього мені прийшло усвідомлення, що існує якась інформація, яку я повинен згадати. Тоді ж, не в змозі більше перебувати вдома, я в якомусь тривожному поспіху одягнувся і вибіг на вулицю. Мною ніби щось рухало. Я йшов спочатку знайомими дворами, потім такими ж вулицями, поки не звернув увагу на одну дивну річ. Вдалині, на одному зі світлофорів, у точках з якого складався зелений чоловічок, при появі якого потрібно переходити дорогу, виділялася одна, немов яскравіша, зелена точка. Дійшовши туди, я помітив ще одну яскраву точку на аптечній вивісці попереду. Щойно я підійшов до неї, ще одна яскрава точка з'явилася на літері в назві супермаркету, що блимала на горизонті. Година мого шляху минула в слідуванні за подібними орієнтирами, а потім, коли вогнів не залишилося, я вийшов до самотніх одноповерхових будинків. Позаду мене з'явилися незнайомі люди, які звернулися до мене на ім'я. «Ми чекали на тебе. Ти готовий? Ходімо з нами. Нарешті ти побачиш». Від їхніх слів я відчув тривогу і почувався дивно. «Ми так давно на тебе чекали. Так давно намагалися тобі все сказати. Скільки в нас вже було зустрічей, коли ти не зрозумів, що ми хотіли тобі сказати. Ну ж бо, йди з нами. Час закінчувати все це. Ходімо з нами. Зрозумій нарешті, ти повинен піти з нами. Це єдиний вихід. Згадай, хто ти». Я не пішов з ними. Я злякався і швидким кроком пішов звідти. Вони таки залишилися стояти вдалині. Звичайнісінькі люди, об'єднані невідомо чим. Їх було близько 7 осіб, і кожен здавався мені знайомим, а ніби я колись їх бачив. Услід вони продовжували мені щось кричати, але я намагався їх не слухати.
Мені здавалося, що я починаю згадувати те, чого людям пам'ятати не слід, а перед цими спогадами було моє життя, в якому був не один дивний епізод. Їх я і почав зводити воєдино після тієї зустрічі. Усе почалося, коли мені було 8 років, і ми з сім'єю поїхали купатися на Сіверський Донець. Хоч і було літо, вода там була страшенно холодною, і практично весь час я не купався, а блукав десь біля берега, поки дорослі смажили шашлики та відпочивали. Крім мене, інших дітей там не було, а дорослим було не до мене. Тож, розважаючи самого себе, я то заходив у зарості, то знову виходив до води, періодично повертаючись до всіх, щоб мене не кинулося шукати. В один з таких походів у зарості мені на шляху трапився дідок, який збирав чи то гриби, чи то ягоди. Побачивши мене, він запитав: «Жаб ловити вмієш?» «Вмію», – чесно відповів я. «А гадюк ловити вмієш?» «Вмію», – збрехав я. Він спантеличено почухав голову і сказав: «Значить, ті жука-смертовика зловити зможеш? Я давно за ним полюю. Ходімо, він зазвичай під деревами водиться. Сам я вже старий, а от ти молодий і спритний. Жука-смертовика зможеш зловити без проблем». Ну а я чомусь пішов за ним. Ходили ми якимись заростями і стежками, а дідок цей мене то на дерево за тим жуком посилав, то в кущі. Різко скрикував: «А он він, лови його! Швидше лізь на дерево!» А я малий був. Мені було цікаво, що ж там за такий жук-смертовик, тож я миттєво й виконував усе, що він мені говорив. Довго ми так ходили. Пам'ятаю, вже й забув я, що повинен періодично ходити до дорослих відмічатися, і що ввечері ми повинні їхати назад. Усе з голови вилетіло, тільки бажання знайти цього жука-смертовика залишилося. Годинами ми так ходили, а дідок це все мене то по кущах ганяв, то по деревах, поки ми не вийшли до купи електричних трансформаторів біля траси. «А, он він, гад, на дротах! Тікає! Швидше лізь туди!» І на споруди, які видають неприємний дзищащий звук, вказує. Я, до речі, пішов туди, настільки переконливим був той дід. Навіть уже збирався на дроти лізти, як тут мене за руку зупинив чоловік, що з'явився нізвідки. Він підійшов до цього діда і почав дуже пильно дивитися тому в очі. Їхня битва поглядів тривала близько хвилини. Вони нічого одне одному не говорили. Чоловік, що зупинив мене, був дуже міцним і без проблем міг, що називається, забити того діда до стану рідини, але замість цього він просто мовчки дивився йому в очі. Від цього погляду дідок наприкінці розплився в дурній посмішці, після чого просто розвернувся і пішов. «Ходімо, я відведу тебе до батьків», – сказав чоловік і повів мене назад. Далі, протягом усього мого дитинства, схожі епізоди в різній формі повторювалися не раз. Усього через рік до нас у двір забрали 2 хлопці мого віку і запропонували нам з приятелем покататися на трамвайній ковбасі. Ми пішли разом з ними на зупинку і почали чекати на трамвай. Самі хлопці їхати відмовлялися, запевнивши нас, що робили так уже 100 разів. Коли під'їхав трамвай, вони пояснили, що потрібно робити, і почали нас підганяти. Тоді, немов ні звідки, з'явився ще один хлопчина, який мене зупинив. На вигляд йому було близько 15 років. Між тими хлопцями і ним, як тоді у діда з чоловіком, сталася аналогічна битва поглядів. Вони довго дивилися одне одному в очі і нічого не говорили, а потім ті хлопці відвели погляд і пішли. Взимку того ж року ми стрибали в замети з гаражів. Щось схоже мені довелося спостерігати й тоді. Цього разу залітні старшокласники мене ледь не вмовили стрибнути з найвищого гаража, туди, де під снігом була арматура. Це я з жахом зрозумів через місяць, коли в тому місці, де був замет, розтанув сніг. Подібних випадків було досить багато в моєму дитинстві, і не завжди вони якось підводили мене до смерті. Були, наприклад, ситуації, де в магазині мені на здачу дасть продавчиня купюру, як тут же з черги дівчина або хлопець візьме та й попросить зі мною помінятися. Саме не розміняти, а обмінятися. Не таку ж саму паперову гривню. Стоять і гроші мені простягають. Тут же хтось із дорослих поруч з'являвся і говорив, що не потрібно цього робити. Зошити у школу купую, а мені візьмуть і якийсь не такий у стопку однакових додадуть. Знову хтось з'являється збоку і на це увагу зверне. На базарі черевик з пари взуття не того розміру підсунуть. У магазині під будинком половинку хліба відріжуть тильною стороною ножа.
і завжди нізвідки з'являлися ті, хто це помічав. Так було протягом усього мого дитинства, а потім років до 15 нічого схожого я не спостерігав. Ось тоді вперше, напевно, стався епізод, який мене дуже сильно налякав. Особливо через те, що до мене потроху все почало доходити. Я раптом почав усвідомлювати, що навколо мене відбуваються не просто ігри добра зі злом, а щось страшніше і незрозуміліше, що є ті, хто щомиті хочуть до мене дістатися, а є ті, хто їм прагне в цьому перешкодити. І якщо в моєму дитинстві все це було виражено в досить помірній формі, то в розказаному далі епізоді в усього цього вперше з'явилися такі сторони, які я як не намагався для себе пояснити, але так і не зміг. Ось як приблизно це було. Чомусь довгий час єдине, що я пам'ятав, був холодний дощ. Пам'ятаю, як він, посилюючись, бив мене в обличчя, а поруч по дорозі зрідка проїжджали повільні, немов сонні машини. Здається, це був вихідний, і ми домовилися зустрітися з моїм другом Серьогою в домовленому місці. Мені залишалося йти недовго. На шляху я зустрічав величезні калюжі, які доводилося довго обходити. Після того, як я промок наскрізь, на довершення низки невдач, коли мені залишалося йти не більше 2 хвилин, я ступив у глибоку калюжу і промочив обидві ноги. Решту шляху мої ноги неприємно чавкали. Жовтень був холодний, і сіре безжиттєве небо робило цей холод по-особливому пронизливим. У кишені почав неприємно вібрувати телефон. Дзвонив Сергій. Алло, ну що ти, скоро? Практично кричав він через шум дощу на вулиці. Так, я вже за рогом, підходжу до будинку. Так само криком відповів йому я. Переді мною височила 4-поверхова сталінка. Її відмінність від інших сусідніх аналогічних будинків була в тому, що частина будинку була згорілою, а частина житловою. У тієї, що згоріла понад 20 років тому, вікна були забиті синіми металевими листами. В іншій частині спокійно продовжували жити люди. Ми з Серьогою начебто давно планували там полазити, але якось весь час відкладали або просто забували, а коли знову згадували, було просто ліньки. Той день чомусь став винятком. Зранку була похмура погода, яка взагалі не сприяла прогулянкам, проте після спонтанного дзвінка Серьоги ми склали всі плани за 5 хвилин. За цей час на вулиці склався справжній апокаліпсис, і до зливи додався ще й сильний вітер. За годину я просто одягнувся і пішов у бік цього будинку. Ми обидва жили недалеко звідти. Підходячи все ближче до будинку, я пірнув під стіну і почав обходити його по периметру, щоб вийти у двір, де на мене й чекав Сергій. Двір був порожній, і лише одна постать у капюшоні ходила по вкопаних у землю колесах. Побачивши мене, він зупинився. Я також був у капюшоні, тому, підійшовши до Сергія, закинув голову вище звичайного. Здоров, Промовив я і простягнув йому руку. здоров. Він потиснув мені руку, послизнувся, стоячи на колесі, але не впав. Ну що, йдемо? Запитав я, киваючи головою в бік будинку. Зараз, почекай, треба Кірю дочекатися. Відповів він і почав дивитися в телефон. Кірю? Здивовано перепитав я. Ну так, а сенс тільки вдвох іти. Продовжив він. А він скоро буде взагалі? Я промок до нитки. Промовив я, відчуваючи, як одяг прилипає до тіла. Та начебто вже тут має бути. Він мені перед тобою дзвонив, казав, що тут уже, але, як бачиш. Не встиг Сергій договорити, як поруч повільно відчинилися під'їзні двері. Я якось напружився тоді, і ось чому. Сергій сказав, він мені перед тобою дзвонив, хоча це Сергій мені дзвонив увесь час, а не я йому, але якось вирішив до цього не чіплятися. З відчинених під'їзних дверей виглянув Кіря і покликав нас усередину. Він також був у куртці з капюшоном, хоча сам при цьому був повністю сухий. Давно ти стоїш? Запитав Сергій. Кіря відсторонено похитав головою. Дивно, я тут ходжу вже хвилин 15, як ми розминулися. Чи ти там ховався, щоб нас налякати? Запитав Сергій. Знову Кіря якось дуже дивно похитав головою і відійшов у бік. Ми з Сергієм перезирнулися. У Сергія були напружені брови. Було видно, що він про щось задумався. Я відчував теж щось подібне. З цим обопільним, дивним почуттям ми пройшли всередину. Зайшовши в невелику прибудову перед під'їздом, ми опинилися перед залізними дверима з навісним замком, які вели в підвал.
Я дістав з кишені телефон, увімкнув ліхтарик і почав туди світити. Ми з Сергієм підійшли до дверей і стали оглядати замок. У Кірі була сумка з інструментами. Він стояв позаду нас і діставав з неї розвідний ключ. Потім дав його Сергію. Той, взявши ключ, заходився ламати замок. Я світив і думав, що тут, мабуть, краще взяти ключ побільше. Чуєш, Кірю, а в тебе є ключ побільше? Запитав я. У відповідь тиша. Через капюшон мені не до кінця було видно, що за моєю спиною, але не встиг я обернутися, як Сірий почав тихо скиглити від жаху, що нахлинув. Його скиглення було настільки моторошним, заразливим і таким, що збивало з пантелику, що я миттєво відчув те саме, що й Сергій. Мені стало страшно. Я лише безмовно дивився на нього, поки не помітив одну деталь, що шокувала мене, і тоді все почало складатися. В його руках було порожньо. Не встиг я нічого вголос сказати, як Сергій схопив мене за руку і з жахом прокричав: Хто такий Кіря? Щойно він це вимовив, я миттю обернувся. Позаду нікого не було. Двері були щільно зачинені, і в тій прибудові ми були лише вдвох. У той момент я і сам почав з холодом усередині усвідомлювати, що не знаю жодного Кірі і ніколи не знав. Ми, задихаючись від страху, намагалися відчинити двері і вибігти на вулицю, але вони були зачинені намертво. А потім за тих дверей, які ще хвилину тому ми хотіли відчинити, почулися звуки, що наближалися. Немов хтось у затопленому підвалі, насилу пересуваючись, крокував по воді. За лічені секунди він дістався до сходів і почав підніматися сходинками. На зміну звукам хлюпання води прийшли швидкі кроки. Тоді й сталося чергове диво, якими завжди було сповнене моє життя. Під'їзні двері відчинилися, і на порозі стояв чоловік. Ми кулею вилетіли звідти, а чоловік таки залишився стояти на порозі, дивлячись у темряву прибудови, туди, де були підвальні двері. Поки ми бігли, я кілька разів обертався, а він таки продовжував стояти там, дивлячись в Чорноту. Тоді ж на бігу я усвідомлював, що цього Кірі ніколи не існувало. Від цього розуміння по тілу йшов надто неприємний свербіж. Я чітко усвідомлював, що був буквально за міліметр від чогось гіршого за смерть, що якби не цей чоловік, який відчинив двері ззовні, нам би прийшов кінець. А той, кого ще зовсім недавно я знав як Кірю, продовжував розчинятися в моїй пам'яті. Хоча ще не більше 5 хвилин тому я чітко його знав і пам'ятав усе своє життя. У моїх спогадах він був у різних місцях, навіть у нашому із Сергієм класі. Поки ми бігли, він продовжував випаровуватися, зникати, немов спогади про сон після пробудження. Цей випадок сильно вплинув на мене. Навіть якщо я спробую, то не зможу описати, яким пеклом були кілька тижнів мого життя, поки оточенню нарешті не вдалося переконати мене в тому, що все це мені примарилося. Ми ж з Сергієм навпаки практично про це не говорили. Через 2 місяці ми вирішили прийти там і подивитися на місце, де все це сталося. Той під'їзд із прибудовою так само стояв там, тільки вхідні двері в прибудову вже були не дерев'яні, а залізні. Був дуже маленький період часу, коли мені здавалося, що минуть роки, і цей випадок буде найстрашнішим у моєму житті, що я розповідатиму його в нових компаніях і на нічних посиденьках біля багаття. Тільки ось усього через рік мені довелося потрапити в іншу, не менш страшну ситуацію. Здається, це був один із тих безликих літніх днів, коли ми з самого ранку до вечора бездумно тинялися по дворах. Компанію мені складали 2 моїх друга дитинства, тому атмосфера була максимально розслабленою. Ми сиділи в сусідньому районі на лавочці, була середина дня і просто нестерпна спека. На телефоні в одного мого друга грала пісня «Shut Your Mouth» гурту Pain, тож жували ми лише коли був приспів, вигукуючи знайомі кожному тоді слова. Здається, на другому приспіві я й почав помічати, що поруч з вікна другого поверху звучить та сама пісня «Shut Your Mouth». Я ще пам'ятаю, подумав, наскільки це прикольно збіглося, тож невдовзі пісня на телефоні була вимкнена, а підспівувати ми почали ті, що звучали з вікна другого поверху. Нам це здавалося кумедним.
Не минуло й хвилини, як замість нашого ровесника, або того, хто віком умовно підходив під слухання подібної музики, у вікні з'явився чоловік років 50 і зі злістю втупився в нас. Він був навіть не те що злий, він був у люті. Дивлячись на нас, він почав повторювати: «Ви думаєте, це смішно? Ви думаєте, це смішно?» А потім він переключився тільки на мене і, не помічаючи моїх друзів, почав запитувати: «Тобі смішно? Смішно, так? Тобі здається, що все це жарти? Отямся, воно вже поруч!» Остання фраза мене якось пересмикнула, і я больніше вдивився в того чоловіка, який, продовжуючи лаятися, почав вказувати рукою на щось позаду мене. Я почав дивитися на всі боки, очікуючи побачити будь-що, від повзучої змії до того мешканця підвалу, який роком раніше налякав мене до всирачки. Десь у далині на дитячому майданчику грали діти. Поруч стояли припарковані машини, за якими були мотузки, де сушилася розвішана білизна. Найзвичайнісінький двір. «Дивись!» – знову не вгамовувався чоловік, що висунувся з вікна. Тут звідки збоку з'явилася жінка з сумками і сказала: «Та ось же, прямо перед тобою!» Мене обдало хвилею жару. Я не розумів, про що вони, але від того, як вони вказують на це, від їхньої тривоги та нав'язливості, мені було дуже страшно. «Он, прямо в тіні. Близько ж воно до тебе підібралося». Від цих слів мене знову обдало хвилею колючого жару. Я все ще не розумів, куди дивитися. Поруч була тінь від дерева, у сотні візерунків якої не було нічого незвичайного. «Там, у тіні». А потім я ніби побачив те, від чого згадав якийсь вічний невимовний страх. Це була одна з тих речей, з якою можна зіткнутися поза життям, і якої ніяк не повинно бути на землі, у нашому світі. На землі це приймало смішну і в чомусь дитячу форму. Тінь маленького козеняти. Скільки разів воно намагалося дістатися до тебе? Воно завжди поруч і приховано в тіні дерев. Варто цій тіні торкнутися тебе, і тоді ти остаточно забудеш, хто ти. Не йди за вогнями, їхнє світло фальшиве. Просто кинь ці пошуки і не роби таке обличчя. Ти знаєш, про що я кажу. Просто кинь їх зараз, інакше потім буде занадто пізно. Фігура маленького козеняти весь цей час ніби стрибала по землі. Під легким вітром тінь листя постійно змінювала свій абстрактний сюжет, але ця маленька фігурка козеняти завжди з'являлася знову. Якісь моторошні глибинні почуття пробудилися в мені, ніби я пам'ятав її. Мені самому не подобається це формулювання, але ніби ця фігура була знайома мені до життя. Хоч якось пояснити, що означає це саме до життя, де і головне, з ким воно відбувалося, я не можу. Це щось інше, і страх від усвідомлення всього цього був трохи інакший, глибший, і, як мені здавалося, викликаний далеко не психікою. Від страху, що нахлинув, мені захотілося отримати від своїх друзів підтримку, але коли я обернувся, то побачив, що вони сидять немов у трансі з нахиленими набік головами. «Навіщо ви мені це розповіли? Вибач, хочеш ти того чи ні, ти вже є невід'ємною частиною того, що відбувається, того, що за межею твого розуміння. Навколо тебе незабаром почнуть коїтися дивні речі. Я зобов'язана тобі озвучити це. На цьому моя роль закінчується». Вона говорила це буденно і вже збиралася піти, як знову, немов ні звідки, в наш бік почав іти чоловік. Наближаючись, він наступив на тінь маленького козеняти, і та бризнула на всі боки чимось сірим. «Не переживай, тобі більше нічого не загрожує», – сказав він і подивився в очі тій жінці з пакетами, яка до цього говорила зі мною. З хвилину вони стояли мовчки, а потім той, хто розчавив маленьке козеня, вимовив: «Це порушення». Він хотів сказати щось іще, але після першої фрази жінка розвернулася і почала йти. Тоді цей чоловік, перед тим як піти, звернувся до мене і сказав усього кілька речень, які довгі роки мені не давали спокою. «Лише вогні здатні відкрити тобі істину». А потім він пішов, і з того дня ані з подібними дивними людьми, ані з якимись надприродними ситуаціями я більше не стикався. Минали роки, і я просто жив, працював, пропадав у рутині і зовсім забув себе, і як наслідок життя. Про всі ті випадки я навіть жодного разу за весь час не згадував.
Мій розум цілком був поглинений бажаннями та пошуком засобів для їхнього здійснення. А потім був 16-й рік і той день, який перевернув мій світ остаточно. З того дня я більше не знаходив собі місця. Я шукав їх знову і знову, суто інтуїтивно. Яскравих вогнів бачити після того випадку мені більше не доводилося. Роками я був одержимий цими пошуками і сам того не помітив, як у моє життя просто тонами почали приходити всілякі земні блага. Я зустрів ідеальну дівчину, з якою одружився. Вона народила мені дитину, яку я безмежно любив. Мій крихітний бізнес виріс у франшизу і приносив величезні гроші. Ми вели здоровий спосіб життя, спільно розвивалися і на цілі місяці їздили за кордон відпочивати. Це було не життя, а мрія. 5 роками раніше в мене на силу вистачало грошей, щоб оплатити житло на наступний місяць. Подумати про те, що все так зміниться за якісь кілька років, я не міг навіть у найсміливіших фантазіях. Ось тоді, на самому піку свого життя, живучи в дорогому житловому комплексі з видом на море, дивлячись на нічну лінію морського горизонту, мені стало не давати спокою одна з десяток точок на ньому. Вона була яскравішою за інші, і один раз помітивши це, перестати помічати її світіння мені більше не вдавалося. Щодня, ближче до вечора, я довго тинявся вздовж набережної, дивлячись туди. Щодня я вигадував собі все вагоміші причини не йти за цим світлом. У мене було ідеальне життя. Про подібне я навіть не міг і мріяти, але щось усередині мене виявилося сильнішим. Одного вечора, повертаючись зі спортзалу, я не пішов додому, як це робив зазвичай. Замість цього я почав іти вздовж набережної, поки не вийшов до порту. Десятки кранів рухали контейнери. Одна за одною з території порту виїжджали вантажні машини. Тоді мій погляд зачепився за надто яскраву точку на одному з поворотників фури. А я пішов за цим світлом по трасі. Фура дуже швидко зникла з виду, але я продовжував іти по дорозі прямо, поки не вийшов до заправки, що світилася на горизонті. Там, серед цін на бензин, виднілася яскрава точка, і я підійшов до неї. Одразу біля неї я помітив ще одну яскраву точку, праворуч на горизонті. Це була вишка мобільного зв'язку. Рухаючись туди, я долав непрохідні кущі, а потім зорані поля. Нарешті, через 30 хвилин, я прийшов до обгородженої парканом території якогось на вигляд занедбаного підприємства. Перескочивши паркан, я пішов до вишки, біля якої було приміщення ангарного типу. Варто було мені зробити 10 кроків, як двері в приміщення біля вишки відчинилися, і вже чуті колись голоси покликали мене всередину. Як і тоді, їх було близько 7. Вони стояли в колі, де були сліди вже згасаючого багаття. «Ти прийшов», – сказав хтось зі стоячих у колі. «Ти тут. Ми чекали на тебе. Нарешті ми можемо піти. Ходімо з нами. Стань у коло. Займи своє місце. Як довго ми на тебе чекали. Ми вірили в те, що ти все зрозумієш. Ми знали, що ти згадаєш. Ну ж бо, стань у коло. Йдемо з нами. Ходімо з нами. Стань у коло». Їхні голоси нашарувалися один на одного і зливалися воєдино. Світло тліючого в центрі багаття було зовсім тьмяним, і розгледіти їхні обличчя мені не вдавалося. Вони все повторювали і повторювали свої загадкові фрази і кликали мене до себе, але я не йшов. Як і тоді, мені було страшно. «Невже ти справді нічого не розумієш? Нам час. Часу дуже мало. Ходімо». Ми намагалися тобі сказати, натякали тобі всіма можливими способами, але ти вперто ігноруєш правду і замість неї віддаєш перевагу всьому цьому. Вони брешуть тобі, обманюють фальшивими смислами. Ми бажаємо тобі допомогти. Ходімо з нами. Ходімо, поки не пізно. Усі вже тут. Ми чекали тільки на тебе. У нас вийде піти. Стань у коло, стань одним із нас, і ти дізнаєшся всі відповіді. Вони там, куди ми прямуємо. Усередині моєї голови наростав гул. Важкі металеві удари заглушали думки. Ти повинен зробити вибір. Часу більше немає, це твій останній шанс. Цей світ не те, чим здається. Зроби вибір, стань з нами. Ходімо. Цей світ уже ніколи не буде нормальним.
Поки не пізно, ходімо з нами. Ми намагалися тобі сказати. Роками ми пробували до тебе достукатися. Ти не бачиш, ти тримаєшся за ілюзію. Ходімо з нами, це твій останній шанс. Ми йдемо. Я позадкував, а вони продовжували стояти в колі. Ти залишишся один, зовсім один. І ти ніколи так і не дізнаєшся істину. Решту свого життя ти проживеш у страху, оскільки не один ти бачив ці вогні. Спочатку в тебе виходитиме зливатися з натовпом, бути таким, як усі, але чим більше часу мене, тим сильніше ти не будеш вписуватися. Спочатку тобі буде важко серед людей, потім у колі близьких. Найімовірніше, ти навіть не помітиш, як світ зміниться остаточно, але вже буде пізно. До того часу, як ти почнеш замислюватися над суттю речей, тебе вже оточать ті, хто весь цей час був поруч і чекав. Вони не відрізняються від звичайних людей. За своє життя ти бачив їх уже десятки, якщо не сотні. Ти вже зрозумів, про кого я, тільки тепер тебе нікому буде захистити. Мені шкода, що все закінчиться саме так. У тебе справді був вибір. Так само безмовно заткуючи, я вийшов на вулицю. Переступаючи поріг, зачепив плечем відчинені вхідні двері. Повільно і скриплячи, вони почали рухатися. Перед тим, як двері в приміщення зачинилися, я побачив їх сімку востаннє. Вони все так само нерухомо стояли в колі. Десятки незрозумілих почуттів змінювали одного, і вперше в житті я немов зрозумів, про що вони хочуть мені сказати. Щось дуже важливе спливало перед очима, і послідовно я ніби почав згадувати. Перед моїми очима промайнули знайомі обриси. Поверх ржавих дверей виднілася завіса, в ній усе ще була невелика щілина. Вона майже зійшлася. Мені раптом усе стало ясно. Я згадав, це ж було усе так очевидно. Все своє життя я йшов до цього моменту, до цієї самої секунди. Зірвавшись з місця, я побіг прямо до дверей. По моїх щоках текли сльози радості. У мене нарешті вийшло згадати. Потягнувши дверну ручку, я влетів у приміщення. Навколо було порожньо, вони пішли. У цю мить мою радість змінив нескінченний жах, оскільки разом з розумінням того, про що вони говорили, приходило ще одне страшне откровення. У міру того, як я заглиблювався в нього, серце починало прискорено битися. Адже вони мали рацію і були чесними в усьому. Тільки там, дивлячись на тліюче вугілля, я усвідомив, що мені їх більше ніколи не знайти. Ніколи. Вони пішли, а разом з їхнім відходом згас і світ вогнів, що не давав забути вічність. Ну що ж, друзі, як вам історія? Чекаю на вашу думку в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. А якщо хочете більше контенту та підтримати автора, підписуйтесь на Patreon та спонсорство на YouTube. Ще почуємося.